Розділ п'ятий гра. Того ж вечора Поліану було покарано. За те, що вона спізнилася до столу, міс Полі наказала залишити її без вечері. Дівчинці перепало тільки молоко з хлібом. Ненці було шкода сирідку, але Поліана знову сказала, що рада. Рада, Те ще чому? Бо я люблю хліб з молоком і буду рада розділити з тобою вечерю. Чому ж не радіти? Здається, ви можете радіти будь-чому, зауважила Ненці, згадавши, як Поліана намагалася полюбити кімнатку на горищі. Та насправді це просто така гра, засміялася Поліана. Гра? Так гра в радість. Це що таке? Ну, от така гра. Мене тато навчив, і вона просто чудова, почала пояснювати Поліана. Ми завжди в неї грали з того часу, як я була зовсім маленькою. Я розповіла про неї леді жіночої допомоги, і дехто з них приєднався до гри. То що це за гра? Знаєте, я не надто розуміюся в іграх. Поляна знов засміялася, але раптом зітхнула. У сутінках її обличчя видавалося тендітним і задумливим. Мабуть, усе почалося тоді, коли в пожертву ми отримали милиці. Милиці? Так, я дуже хотіла ляльку, і тата написав їм про це. Та коли прийшла пожертва, там була записка від однієї леді, і в ній йшлося про те, що ляльок немає, але є милиці. Тож вона відправила їх, гадаючи, що вони можуть колись знадобитися. Саме тоді ми і почали грати. Що ж можу сказати, що не бачу в цьому жодного приводу для радощів, роздратовано зауважила Ненці. Якраз цьому і треба радіти. Гра полягала в тому, щоб знаходити привід для радощів у всьому без винятку», – захоплено розповідала Поліана, і почали ми з милець. Ви тільки погляньте на неї, хіба можна радіти з того, що отримуєш милиці за ляльки?» Поліана заплескала в долоні. От якраз і можна, можна, вигукнула вона. Але знаєш, Ненці, я й сама спочатку цього не розуміла, чесно зізналася дівчинка. Тато мені пояснив. Що ж, поясніть тепер і мені, наполягала Ненці. Хіба ж не зрозуміло? Треба радіти з того, що милиці виявилися непотрібними, тріумфально повідомила Поліана. Тепер бачиш, як усе просто. Дивна якась гра, зауважила Ненці, з острахом, поглядаючи на поліано. Ні, вона не дивна, а чудова, з ентузіазмом наполягала дівчинка, і з того часу ми постійно в неї грали. А що тобі важче, то більше радіти треба ось так. Щоправда, іноді буває зовсім важко, особливо коли твій тато йде на небо, а в тебе не лишається нікого, окрім жіночої допомоги. «А вже ж, або коли тебе поселили в крихітну кімнатку на горищі, у якій майже нічого немає, пробуркотіла Ненсі. Поліана зітхнула спочатку і справді було непросто, особливо тому, що я почувалася такою самотньою. Мені здавалося, що я просто не зможу грати в гру, та й гарних речей хотілося нестерпно. Та раптом я згадала, що терпіти не можу свого ластовиня і зраділа, що немає люстра. А потім побачила цей чудовий краєвид із вікна і зрозуміла, що мені є з чого радіти. Знаєш, коли шукаєш привід для радощів, забуваєш про неприємне, як у випадку з лялькою і милицями, розумієш? Гу. Ненці навіть не знала, що на це відповісти, і що сили намагалася стримати сльози. Зазвичай це буває дуже легко, зітхнула поліана, бо ж ми татом так часто грали в гру, що я до неї звикла. Це трапляється саме по собі. А зараз мені, звісно, непросто, бо грати не маски. Можливо, тітонька Полі якось згодиться пограти, міркувала вголос дівчинка. Боронь Боже, щоб вона, видихнула Ненці і додала в голос. Знаєш, Поліано, хоч я й не зовсім розумію цю гру, та й грати не вмію, але я з тобою гратиму. Так гратиму, гратиму, пообіцяла Ненці. О, Ненці, вигукнула Поліана, міцно обіймаючи дівчину. Це буде просто чудово і весело, правда ж? Мабуть, із сумнівом мовила Ненці. Поліана з апетитом з'їла хліб, запивши його молоком, а потім пішла до кімнати, де тітка Полі читала книжку. Тітка зустріла її холодно. Ти повечеряла Поліано. Так, тітонько Полі. Вибач, що змусила тебе вечеряти молоком та хлібом на кухні, але я не могла вчинити інакше. Та я навіть рада, тітенько, що так вийшло. Я люблю молоко і хліб, і ненці мені подобається. Тож ви правильно вчинили. Тітка Полі рвучко випросталася в креслі. Поліана, тобі вже час спати. У тебе був важкий день, а завтра нам потрібно розпланувати твій час. А також передивитися твій одяг, можливо, доведеться щось купити. Ненці дасть тобі свічку, будь з нею обережна. До сніданку потрібно спуститися опів на восьму, а не запізнюйся на добраніч. Поляна раптом підійшла до тітки і ніжно її обняла. Мені тут так добре, радісно зітхнула дівчинка. Думаю, мені буде дуже добре з вами. Я знала про це ще коли збиралася сюди їхати. На добраніч весело закінчила Поліана, вибігаючи з кімнати. Це ж треба, стиха мовила Міс Полі, що за дивна дитина. Раптом вона спохмурніла вона рада, що я її покарала, а мені не варто перейматися, що я це зробила. І їй подобається жити зі мною. Дивина, та й годі, мовила Полі, знов беручи книжку. А чверть години по тому, в кімнаті на горищі, зарившись у простирадла, ридала маленька дівчинка. Татку, я знаю, що ти серед янголів, та я не можу зараз грати в цю гру, просто не можу. І як радіти з того, що доводиться спати тут самій, коли тут так темно і страшно? Якби поруч була ненці чи тітка Полі, чи навіть леді жіночої допомоги, мені було б значно легше. А внизу ненці поспішала закінчити роботу, роздратовано вичищаючи молочник щіткою. Вона не припиняла бурмотіти. Якщо вже я гратиму в таку гру, де треба радіти милицям замість ляльки, то гратиму в неї по-своєму. Так, я вже зіграю в неї так, як треба, ото вже зіграю так.